Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Сьогодні на стіні будинку художника відкрили меморіальні дошки на честь народних художників України Миколи Бережного та Михайла Ряснянського. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги художників. Проспект Центральний, 96. В цьому будинку жили та працювали художники Микола Бережний та Михайло Ряснянський. Пам'ять про них тут встановили меморіальні дошки. Сьогодні о 6 ранку миколаївець Сергій Ян розпочав марафон. Він планує бігом подолати 133 кілометри від Миколаєва до Одеси. Тож про ці та інші події більш докладно. Вчора ввечері на перехресті Богоявленського проспекту і вулиці Маячної сталася аварія. В результаті зіткнення автомобіля ВАЗ-2109 з мотоциклістом останній загинув на місці події. Вчора ввечері, 6 вересня, близько 21:45, на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Маячній сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ-2109 і мотоцикла «Сузуки». В результаті зіткнення автомобіль перекинувся на дах, водій мотоциклу, 37-річний місцевий мешканець, загинув на місці події, а водій автомобілю, 30-річний місцевий мешканець, був доставлений до лікарні. За результатами дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Водій не зник, він знаходиться зараз у відділку поліції. А він включався при затриманні? Ні, такої інформації немає. Водій ВАЗа в результаті ДТП отримав травми. Його госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Вчора звернувся чоловік з ознаками травми після дорожньо-транспортної пригоди. За посиланням травма пройшла на проспекті Богоявленського. Травма була легка, у вигляді забійної рани голови. Був обстежений в приймальному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. І після цього він був направлений на обробку рани, первично-хірургічну обробку рани в травматологічний пункт. Але туди не з'явився вчора. А сьогодні в супроводі слідчого відділу він пройшов первинно-хірургічну обробку в умовах травматологічного пункту лікарні швидкої медичної допомоги. Мотоцикліст врізався у ВАЗ-2109, який повертав із зустрічної смуги руху на Маячну. За правилами, зобов'язаний був пропустити мотоцикл, який рухався в зустрічному напрямку прямо. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області співробітники Служби безпеки перехопили контрабанду наркотичних засобів. Правоохоронці викрили 3 жителів Баштанки. Їх звинувачують у вирощуванні на власних присадибних ділянках наркотичних рослин. Підозрювані розповсюджили їх на території України, а також перепрапляли за кордон. Оперативники спецслужби за участі поліції затримали одного з підозрюваних. Він намагався незаконно надіслати наркотики до іноземної держави. Під час перевірки посилки правоохоронці виявили 3 кілограми канабісу. Були проведені обшуки, 12 обшуків за місцями проживання, реєстрації та автомобілів наркоділків. Там було віднайдено надзвичайно багато доказів їх протиправної діяльності, зокрема, значна кількість рослинних насаджень марихуани, 5 кілограмів готового до вживання зілля, а також 10 кілограм насіння наркомістської рослини. Всі вилучені матеріали направлені на експертизу. Наразі вирішується питання щодо оголошення фігурантам відкритого кримінального провадження, оголошення про підозру за статтями 305, 307 та 309 Кримінального кодексу України. Багатоповерхівці на вулиці Космонавтів стався конфлікт між підрядником, який займався ремонтом даху, та представником департаменту житлово-комунального господарства та жильцями. Причиною став дах, через який під час дощу затопило декілька квартир. Коридори сусідям все одно. Пожалуйста, вода вічна. Вон. Ця квартира розташована на 9-му поверсі. Євген Цехівський приїхав сюди під час останньої зливи на прохання сестри. Около 10 чоловік, всі сусіди збіжалися, тут воду збирали, відрами носили, вон, бачите, вода чорна, реально. Це все збирали, тому що воно сусідам туди текло, і щоб
Люди далі не наділи. Почали з'ясовувати причини потопу. 6 років тому господарі цієї квартири за власний кошт ремонтували ділянку даху над своїм житлом. Кажуть, попередньо домовилися з робочими, щоб вони цю ділянку не чіпали. Нас просили сказати, треба над моєю квартирою робити ремонт чи не треба, тому що всі про це знали, що за власні кошти вона була зроблена. Над всіми іншими потрібно було, тому що там криша текла. Я і мій брат, ми піднялися, ми говорили тут з робітниками, ми сказали, що не треба, тому що все ідеально було зроблено. Про те, що було потім знято і вирішено без нашого відома, ми про це не знали. Наслідки дощу крізь непокриту ділянку даху побачили у своїх квартирах і жителі нижчих поверхів. Тут взагалі тільки почалась злива, ще, мабуть, дах не намочила. Ось вже воно тут пішло. Тобто тут в цьому місці вода л'ється. Я не знала, що підставляти і що робити. Те, що підрядник виконав роботу не повністю, люди дізнались завчора, коли через дощ затопило квартири з 9 по 6 поверхи. Жителі звернулися до свого ЖЕКу, де їх перенаправили до департаменту житлово-комунального господарства. Вирішили організувати збори за участі представника департаменту та підрядника. Я встановлюю роботи, далі роботи проводити. Подождите, що ж треба зробити? Забрати речі, піти вам жити? Що мені зараз треба зробити? З маленьким ребенком. Підрядник стверджує, що не може продовжувати роботи через брак будівельних матеріалів, які мав надати департамент ЖКГ. Озвучено було, що матеріали є в 100% наявності, а їх по кошторису в мене немає. А коли я придбав свої, приходжу і кажу, як у мене є на них акти, а матеріалів немає. Ось мої матеріали, подаю на них акти, в мене ніхто їх не приймає, а це вже місяць як пройшло, майже місяць. Кожен перед законом відповідь. Привезіть мені сюди матеріали, я поставлю чоловіка, який буде це все робити. Я от вам уже з середини августа, я так говорю. Жителі будинку не стали очікувати, поки департамент ЖКГ надасть будівельні матеріали. І самі закупили все необхідне. Підрядник надав устаткування та робочу силу. Вночі почали працювати. Ми прийняли рішення зібратися всі повністю квартирами, які з цього боку. Скинулися грошима, купили матеріали, ось чек на 4792 гривні, привезли матеріал, і підрядник повністю тут зробив перший шар покриття. Тобто криша тут і досі в аварійному стані, але від дощів ми убезпечились на перший час. Ось на даний момент вся ситуація, яка тут відбувалась. В департаменті ЖКГ підрахували, скільки грошей необхідно для закінчення ремонтних робіт на всьому даху. Повну суму ремонту я вам сказати не можу. Зараз для закінчення робіт була виділена сума 177 тисяч 198 гривень. Відповідно до договору, який підписано з останньою підрядною організацією, срок закінчення робіт 30.09. Але я не можу зараз сказати, можливо, він буде подовжений. Що можу сказати абсолютно точно, то це те, що він буде закінчений цього року. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Поблизу села Богданівка Доманівського району біля пам'ятного знаку загиблим у цій місцині євреям відбувся мітинг. Його учасники – це не тільки колектив та учні місцевої школи, а й єврейські громади Миколаївщини, Одещини та Нью-Йорку вшанували пам'ять розстріляних та подивились на дерева, які саджали тут рік тому. Третьою локацією стала балка за селом Богданівка. Тут у жовтні 1941 по квітень 1945 було розстріляно 54 600 осіб єврейської національності. Зараз тут пам'ятний знак. Це цифра, скажімо так, дуже приблизна. Чому? Бо цих людей приганяли з Трансністрії, їх приганяли з Одеської, Вінницької областей. Що таке Трансністрія? Бесарабія, да? Це Трансністрія, це з Румунії їх гнали, да? З Бесарабії гнали, з областей різних України приганяли сюди. Сюди йшли колони. Коли ти в документах це все читаєш, як їх розстрілювали, це неможливо читати, щоб не плакати. Цей чоловік, який читає молитву, Фелікс Філлер. У цій балці були розстріляні його родичі. Я ось читав кадиш, і я
Война затронула каждого. Ну, затронула каким-то образом. Вот я ношу имя за своего дядю, который, увы, умер в 46-м от ранения всего. Но здесь находятся мои троюрные брат и сестра. Их так из Одессы пешком, их детьми вместе с родителями, с мамой отправили в такое путешествие. Ну, вот они и не вернулись. Мітя Биков залишився живим у ті квітневі дні 1942 року. Тоді йому було 1,5 роки. З великої родини у 33 людини, крім нього, залишились живими ще троє – мати і дві сестри. Тут приводили групами людей по 60, по 70 чоловік, роздівали їх, ставили на колені і, відповідно, потім бросали в ями і зжигали. Очевидно, Богом було дано такая команда, чтобы кто-то уцелел. Потому что кто-то должен был донести до мира то, что происходило в эти ужасные моменты. К сожалению, я бы хотел, чтобы вся моя семья была жива. Но так не получилось. Я один из тех, из четырех, который остался жив. Выжило тоді 127 осіб. Звідти і кількість посаджених дерев. Почти год. Без, ну, буквально без нескольких дней с того момента, как здесь были посажены деревья, как здесь была высажена аллея памяти, инициированная Митей Быковым, одним из 127 выживших в этой, в общем-то, гигантской катастрофе. И эти деревья, ну, с трудом приживаются, потому что земля действительно пропитанная кровью, и действительно оживить ее очень сложно. Ми взяли з собою фаховий десант наших студентів. Насамперед, сьогодні були ті, хто вивчають картографію, геодезію. Саме на території, яка відведена під господарську зону Національного природного парку, ми будемо своїми руками, на своїх кресленнях, на своїх кадастрових картах робити те, що колись було тут місцем поховання тисячок людей. А зараз маю велику надію, що це буде місце спогади. Ми зробимо один із цих бараків, де живцем спалили людей. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні на стіні будинку художника відкрили меморіальні дошки на честь народних художників України Миколи Бережного та Михайла Реснянського. На відкриття прийшли рідні, друзі та колеги художників. Дмитро Гартим був учнем Михайла Реснянського протягом 1999-2003 років. Пригадую, яким був його вчитель. Становлення своє як художника, як митця я завдячую Реснянському Михайлу Олексійовичу, тому що безпосередньо він приймав участь в тому, щоб я, так кажуть, відбувся як художник. Він приходив і своїм повчальним, добрим словом, підказкою направляв мою творчість на ранніх стадіях. Жаль, його давно вже з нами немає. Голова Миколаївської організації «Спілка художників України» Дмитро Буляков співпрацював та товаришував з художниками. Реснянский Михаил Алексеевич первый вообще в области получил звание народного художника Украины. Реснянский Михайло Олексійович перший взагалі в області отримав звання народного художника України. А Бережний Микола Федорович, як креативний керівник, вів 18 років Миколаївську організацію спілки художників. Великий художник, який зробив дуже багато для розвитку цього союзу художників. Виховав дуже багато художників. Дав їм дорогу в життя. Меморіальні дошки замовило управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради. Полімерні дошки коштували 70 тисяч гривень. Я вважаю, що ми повинні дякувати усім тим, хто розповідав про Миколаїв, хто малював Миколаїв, тому що культурний прошарок – це, ну, взагалі те, завдяки чому і знають місто у інших країнах. І якщо цей прошарок буде, чим більш він буде, тим наше місто буде більш відомим за межами.
Над ескізами меморіальних дошок працювали сини художників. Скульптор Ярослав Ряснянський до ескізу додав картину батька. Ескізів було декілька. Вони складалися на основі того, що якщо придивитися, там є зображення його картини. Там є картина в нього «День перемоги», де йдуть ветерани, ті, з ким він воював у 108-й гвардейській дивізії, яка визволяла наше місто. Ця картина так і називалася «День перемоги». Там його колишні однополчани. Дмитро Бережний розповів, яким запам'ятав батька. Отець жив, звісно, працює. Працює творчеством. Тобто всього себе, я би так сказав, він надавав, мабуть, не сім'ї. Батько жив, звичайно, роботою. Роботою і творчістю. Тобто всього себе, я б так сказав, він віддавав не родині і нам, як дітям, він віддавав творчості. Він, можна сказати, цим буквально дихав. Я виріс на його роботах, вони мені безумовно подобаються. І ранні акварелі, і пізній пастельний період. Я робив ескіз таблички і, в принципі, брав участь в ліпленні барельєфа, в текстовій частині і так далі. Ну, скажімо так, шматок роботи в цій табличці – мій. Найголовніше, там немає, може, великого художнього задуму. Але найголовніше – впізнаваний портрет, інформація про те, що він тут жив, працював. Меморіальні дошки відкривають. Центральний, 96. В цьому будинку жили та працювали художники Микола Бережний та Михайло Ряснянський. Пам'ять про них тут встановили меморіальні дошки. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 6 ранку миколаївець Сергій Ян розпочав марафон. Він планує бігом подолати 133 кілометри від Миколаєва до Одеси. Маршрут, який обрав Сергій Ян, однаковий з рейсовими автобусами. Таку дистанцію чоловік планує подолати вперше. Зупинятися Сергій планує лише для поповнення запасу води. За спиною – рюкзак з речами. Зі мною води 1,5 літра, їда – це фініки, курага, батончики. Зі мною води 1,5 літри, їжа – це фініки, курага, батончики, печиво і в принципі все. Здебільшого це буде вода і небагато сухофруктів. Можливо, десь я бананів ще візьму. І хотів сказати ще, що на мені 4,5 кілограми ваги. Чоловік планує подолати дистанцію приблизно за 15 годин. Кінцева зупинка – Приморські сходи. Назад до Миколаєва вже транспортом. Я делаю такі забіги для того, щоб вдохновити людей, щоб молодь особливо. Я здійснюю такі забіги для того, щоб надихнути людей, щоб молодь особливо і доросле покоління, щоб вони займалися більш фізично і вели активний спосіб життя. Також я знаходжусь на рослинному харчуванні і якби прогоную це також. Харчуватися продуктами лише рослинного походження та займатися спортом Сергій Ян почав 2 роки тому. За цей час схуд на 30 кілограмів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!